Чисте довкілля починається з елементарного – високогірні села Воловеччини. Саме звідси навесні з водою вниз стікає сміття, тому тут його вчаться сортувати та утилізувати. Роздільний збір сміття у селі Абранка практикують уже півроку. Пластик окремо, скло окремо. Мешканці невеличкого півтисячного села звикають до порядку у цій побутовій справі. Було всяко. Викидалося десь сміття і в річку, десь частково люди спалювали. Та й сам я спалював десь на подвір'ї. Помало люди починають звикати до нового життя, до сучасного, до європейського. Вже у нас у селі встановилися ящики, контейнери для сміття. Думаю його зберігати з таких малих сіль, як наші, до містів, і наша довкілля стане чистіше. Саме ПЕТ-пляшки тут взялися утилізувати у такий спосіб, оскільки вони найбільше забруднюють гірське довкілля. Від спалювання пластику в атмосферу потрапляють токсичні речовини. А у річці, куди скидають сміття, нижче за течією утворюються величезні сміттєві затори. Тому що вони, спалюючи все сміття, всі діоксини і фурани, вони нікуди не діваються. Вони або піднімаються в повітря і мігрують, або залишаються в ґрунті, і люди їх з'їдають. А потім ми маємо статистику, що за останні 20 років дуже сильно зросло онкозахворювання. І, власне, і в цьому регіоні так само. Роздільний збір – тільки половина справи. Коштом екозахисних організацій придбано спеціальний прес для утилізації пластику. Його потужність при стисненні – 18 тонн. Тепер зібрані пляшки пресуватимуть у брикети та відправлятимуть на переробку. Ну, в принципі, даний прес він досить потужний навіть для нашого маленького села. Я думаю, у ближайшій перспективі є такі домовленості з сільськими головами сусідніх сіл, громад, щоб десь будемо залучати, щоб створювати от такі кущові. Тим більше, що в деяких сільських град, наприклад, є тракторець, наприклад, у нас є прес, от, де ми акумулювати дане питання, щоб працювати на тому, що щоб менше було екологічних проблем у нашому районі. Схожу систему збору пластику та скла практикують у сусідніх Верхніх Воротах. Тут на пресувальну машину ще чекають, поки тільки звикають до сортування. Екологи запевняють, такі прості звички мешканців гірських сіл не без допомоги самих захисників довкілля дадуть відчутні результати вже за кілька років.